Простягніть, діти, сонцю долоньки маленькі, і візьміть в них проміння тепла й доброти, щоб душа була світла і добре серденько, щоб людиною справжньою в світі іти. Простягніть, діти, сонцю долоньки маленькі, і проміння любові у сонце візьміть, щоб було біля вас людям добре, тепленько, до людей доброту і любов донесіть. Простягніть, діти, сонцю, долоньки маленькі, хай освітить вам душу і світло, і тепло. Будьте мудрими всі, і зростайте гарненькі, і щоб вам між людьми завжди добре було.